Солдат Перепелиця Євген Ігорович, 1998 року народження, радіотелефоніст, відділення управління командира батареї військової частини А-7014. Загинув 17 травня 2022 року в населеному пункті Десна в результаті ракетного обстрілу зі сторони країни-агресора. Солдат Гармаш Володимир Олексійович, 1974 року народження, гранатометник 1-го мотопіхотного відділення 3-го мотопіхотного взводу військової частини А-1302. Загинув 23 травня 2022 року поблизу населеного пункту Барвінкове Харківської області в результаті обстрілу під час виконання бойового завдання. Старший сержант Бехтір Юрій Анатолійович, 1972 року народження, головний сержант 2-ї мотопіхотної роти 2-го мотопіхотного батальйону військової частини А-1302. Загинув 23 травня 2022 року поблизу населеного пункту Барвінкове Харківської області в результаті обстрілу під час виконання бойового завдання. Юрій Анатолійович.